І так, у мене тут зажарочка робиться, м'яско вариться на борщик. Тут я вже зварила рис, він відстаюється для суші. Волога з нього виходить. Так що сьогодні така кулінарна суєта у мене. Зараз буде заняття по зумові. Пара одна у мене сьогодні ще є. Я зібралась піти походити по магазинам. У мене була пара вже сьогодні. Так що заодно занесу Артьому обід. Так. Занесу Артьому обід, він на роботі. І піду вже по своїм ділам, по магазинам піду. Сьогодні хороша погодка. Все, пішли. Взяла сковородку, вона була по акції. І так, ще по мілочовці закупилась. Все, походила, погуляла. Півдня гуляла. Пів п'ятого, а я ушла пів другого. Втомилась ужасно. Скоро вже Артем прийде, треба починати робити суші. Зараз покажу, що купила сьогодні. Їздила я в епіцентр. Купила ось такі лінійочки. Зараз на сесії треба робити графічні роботи. А лінійок? У мене немає, я прийшла останній. Ще на першому чи на другому курсі. Так, це у нас пергаментна бумага. Серфета для суші. Так, ось таку маску для рук, для лиця і для ніг. Один разочок, як заляжу на кровать, вся обліплена цими масками від ніг до рук, і буду кайфувати. Дальше. Салфеточки взяла вологі. Ось таку кісточку, щоб розмазувати маслічко по декові, по сковородочці. А то я завжди це робила салфеткою. Но давно-давно хотіла таку кісточку, нею все ж таки буде комфортніше. І основна покупка – це сковородка. В епіцентрі зараз дуже багато хороших сковорідок по знижці. Для млинців взяла ось таку сковородочку, того, що мамину відвезла додому. Ну, а рано чи пізно нам все одно доведеться купувати свою сковородку. Так що в планах в найближчий час ще заїхати в епіцентр купити звичайну якусь сковородку, поки там знижки на них. Того, що у нас тільки одна нормальна, а от, наприклад, коли готовиш щось їсти, і м'ясо жариш, і булгур хочеш зробити, то як мінімум треба дві сковородки. І одною я нормальною користуюся, а одна настільки сильно пристає, що готувати взагалі не хочеться після таких нервів, коли ти царапаєш ту сковородку, а потім, коли питаєшся її відмити, то це взагалі кошмар. Так що починаю робити суші. І все, я буду ждати Артема з роботи. Thank you.
наразі так. Звичайні суші готові, я їх вже нарізала. Тут розклала, духовка розігріває. Зараз буду накладати зверху соус. Все готово. Ставлю в духовку. І так, ранок понеділка у нас сьогодні. Я вже потрошечки збираюся йти на пари. Хочу зантузати стірку, щоб вона стиралася, поки я уйду. У мене сьогодні дві пари перших онлайн, а потім на дві останні я йду в універ. Все, зібралася, біжу я на пари. Я сьогодні вся в чорному, тому що в аудиторії дуже холодно. І сидіти там приходиться не трошечки. Так що приходиться все время вдівати теплі костюми спортивні і сидіти в них. Так що все, побігла я на учобу. Як же ж холодно стало ввечері на дворі. Я була вдіта в теплющий спортивний з капюшоном. І це ніфіга не спасало, аж морозило. Таке з морозом щось на дворі, що просто капець. Хоча сонечко, хто б думав, тепленько так світу. А виходиш, то аж трусить тебе від холода. Так що зараз зробила кофе, буду грітися. Кофе. І пригаю під одіяло грітись з блинчиками. Сьогодні у мене повністю весь вечір зайнятий парами, проробленням домашніх робіт. Того, що сесія от-от уже закінчиться. І буквально на наступному тижні у мене вже почнуться заліки. Так що займаюся планами квартирними. І мудборд ось такий зробила. Трошки напряжно, але я почала з самого легкого, тому що саме важке це на даний момент креслення. Я давно не креслила і зараз задаю такі завдання, що ну, зрозуміти з першого разу трошки важко. І такий об'єм величезний дають з даних робіт, які потрібно здати. Що важко витягнути. Ой. Так що зараз ще сяду доповідь робити і піду готувати вечерю. Дивлюся я пекельну кухню. Завжди, коли, блін, починаю дивитися, так їсти хочеться, що просто кошмар. Так що пішла я готувати вечерю. Так. Це беремо. І це беремо. Так, тут я роблю салатик. Тут у мене м'ясо. Я потім сюди закину макарошки. Подожду, поки вода закипить, буду відварювати макарошки і потім пересипати сюди з подлівкою, перемішаю. Тільки прийшла з пар, на дворі вже темно. Боже, я так бігла додому, добиралася, куча людей, куча очередей на трамваї. Дуже важко сісти на транспорт, щоб доїхати додому. Ужасно болить голова, просто капець. Но я купила собі дуже круте худі, зараз покажу. Просто бомбезне, воно настільки м'ягеньке, настільки домашнє. Оп. Ось таке. Плюшове. Просто красота. Я його побачила, воно, в принципі, було недороге. І вирішила, що, ну, блін, все одно холода будуть, вдома холодно. Навіть от ковити кудись в магазин по-бистренькому. Худі – це тема хороша. Так що отакий плюшевий мішка у мене тепер є. Хороший великий капюшон. І взяла ось таку щотку. Щоб випрямляти волоси, того, що фен новенький я купила, а розчоску таку вдома
Я забула. У мене так ідеально все. Пловічка, яку Артем в прошлому році дарував. Біленька, і фен біленький. І щотка. В принципі, вони не дешеві, ці щотки, але я знайшла всього лише за 60 гривень. І вирішила, що візьму. В принципі, можна за таку ціну купляти. Тільки я не знаю, якого вона буде качество. Ну, в принципі, нормально, ручка прорезинена. Тільки трошки треба буде вирівняти її. Я думаю, пару раз покористуюся і буде вона офігезна. Так що Артем ще не скоро буде вдома. Іду готувати собі їсти. І сідаю за пари. Мені треба робити контрольні роботи. На наступному тижні у мене вже здача заліків, іспитів, екзаменів. Так що треба сідати робити контрольні. Боже, рука щас відвалиться. Подивіться на цей бідолашний пальчик. Мені його жалко. У мене мозоль тут знов обновилася. О, Боже, як больно. 3 години попідряд сиділа, писала. Ось такий зошит на 12 аркушів. Це так називаємо контрольна робота. Його повністю треба було списати, розписати. 12 аркушів з обох сторін. Просто ужас. І зараз ще список використаної літератури треба буде написати. Ще 2 сторіночки лишилось. Бог зна, коли я стільки писала. Я, Боже, як я відвикла, це просто капець якийсь. Зараз уже 10 вечора. І я сподіваюся, що я сьогодні це допишу. Я хочу це сьогодні закінчити і забути. Ой, капець. Кофта просто бомба. Я сьогодні весь день ні проходила. Вона настільки теплюча, настільки класна, м'ягенька. Величезний капюшон, в якому можна сховатися від вітру. Сьогодні ще ідеальна погода, сонечко, вообще просто красота. Так що у нас сьогодні на вечір є план поїхати подивитись нове жильйо. Так що буквально через годинки дві Артем зі мною заїде, ми поїдемо дивитися можливий варіант, де ми скоро будемо жити. Я ще купила нову сумочку. Зараз вам покажу. Ось така. Моднюча. Мені здається, що зараз більшість з такими ходить. Типа бананка, але вона така більш жіночніша. Це все відштовхується, можна лишити одну цю сумочку, можна носити зразу всі. Прикольно. Я тільки прибігла з пар, так що зараз піду щось перекусю. І, можливо, якщо встигну, сяду креслити якусь роботу, того, що скоро треба вже здавати графічні. А я ще ніяк не можу настроїтись на це креслення. Я, по-перше, не пам'ятаю, як це все креслити. Я не знаю навіть, з чого починати. Но починати щось треба. Єдинственний мінус цієї кофти, що вона ужасно линяє. Ну, я думаю, після стірки це виправиться. А покажу. Виправляємо таким способом це все. Я вже вдома. Артем скоро буде йти вже з роботи. Стала я готувати вечерю. Приготувала блинчики. Тут залишилось буквально 3 штучки. Того, що блинчики я робила для того, щоб їх запекти. З сирком і ковбаскою. І ще у нас буде жарена картошка. Так що ось така вечеря у нас. І так, збираюся на пари. Мені сьогодні ще треба буде
заскочити в банк, оплатити навчання. А на дворі сьогодні пасмурно і таке відчуття, що піде все ж таки дощик сьогодні. Ну, побачимо. Можливо, ближче до дня, ближче до вечора виясниться. Я сьогодні опять в кофточці новенькій. Я не можу з неї просто вилізти. Вона настільки крутезна, вона настільки м'якенька, що я кайфую. Ох. Отак. І в джинсах теплих. І так, мій повний образ почти. Готова вже зараз буду виходити. Сподіваюся, там не дуже холодно, того що якось я не настроєна на холод. Хочеться все-таки ще трошечки тепла. Сумочка новенька. Я ще, якщо чесно, трошечки не розумію, як її правильно носити. Чи її треба трошки вище чіпляти, чи її треба нижче чіпляти. О, і ботиночки суперські, в які я просто влюбилася. І так, малюю живопис. Зараз хочу спробувати зробити масочку ось цю для ніг. Вперше в житті буду робити маску для ніг. Цікаво спробувати. І цікаво, який ефект буде. І так, відкриваємо. Приємний медовий аромат. А, воно сухеньке. Воно сухеньке. Всередині вся волога. Я думала, буде так, як маска для обличчя, що ну, буде мокренько там. Прикольно. Ось так виглядає. Зліплено. І отут мені треба розрізати. Не знаю, що робити. Написано open. Тягнемо open. Це що це значить? Це, мабуть, от то я розрізаю зверху і суну ногу просто. Так, перший пішов. Ой, ну таке відчуття не дуже приємне. Я не можу. Так, запаковуємо ногу. І по ідеї оце я маю відклеїти, приклеїти і зафіксувати. Блін, ну таке ощущення, всередині прохолодне воно, і за цього трошки не дуже приємно. І закручуємо. Все, ждемо 30 хвилин.